Україна – це Росія, фіолетово, де це є десь там в Європі далеко. Проблеми України не хвилювали. Українців знають, як там дуже працьовитий народ. Буде багато недорозуміння, буде багато втрати часу, втрати коштів. Україна в плані такого розвитку, вона досить крута, досить класна країна. Досі нам ці гроші не віддала, ми з нею судимося. Не шукайте в Телеграмі роботу. Всім привіт! У нас прямий репортаж з Пуерто-Ріко. Живемо зараз в ось такому будиночку. Тут погодка офігенна, басейн у нас там є. І туди ми ходимо на океан плавати. YouTube заставляє не розслаблятися, тому що почався новий рік. До речі, вітаю вас всіх з Новим роком. І відео в нас продовжується. Не один раз ми піднімали цю тему українці в США. Ми бачимо, що це досить актуально, тому що приїжджають українці, досить багато українців нових, які десь так буквально там, скажімо, з початку війни це досить вважаються нові українці. Скажімо, 2-3 роки. Це ти вже багато що зрозумів в цій країні, але все одно, дивлячись наше відео, можна багато що також ще зрозуміти, щось нове пізнати. Перше, що хочу зачепити, то таку тему, як стереотипи про українців. Більш воно зв'язане з негативними якимись враженнями, через те, що українців ще до сих пір плутають, напевно, з росіянами, міксують нас з ними. Все через те, що це все було СРСР колись. Американці після початку війни зрозуміли, що це, напевно, дві різні країни. Всі це думали, що це Україна, це Росія, тому що їм реально фіолетово, де це є десь там в Європі далеко. Мало хто сюди десь колись про це думав, їздив, читав і так далі. Американці живуть в своїй там бульбашці, їх, повірте, проблеми України до початку війни не хвилювали. Що можу сказати? Які є стереотипи? Є стереотипи, що українці кидали на гроші колись. Чесно кажучи, це стереотип. Дійсно, навіть я вже на одному відео розказував, що завжди хотів працювати не з українцями, мені легше було попрацювати з поляками, більш безпечніше, чи що себе почував в плані фінансовому. А зараз, зараз всі багато українців створювали бізнеса, працюють тут, розвивають, штовхають економіку Америки. Все нормально, дуже рідко я бачу в Фейсбуці, що хтось комусь десь там не заплатив. Таке, можливо, що зараз зв'язано з траковими компаніями через те, що ринок дуже поганий, і деякі компанії вже близькі до банкротства або стали банкротами, і просто не мають фінансів реально виплатити гроші, наприклад, сьогодні, в цей день, коли водій, наприклад, повинен був отримати цю заробітну плату. Але що я бачу, що вони отримують ці гроші, але з затримкою. Тобто це вже така, скажімо, проблема людини, яка стоїть за цим бізнесом. Навіть якщо він українець, це не сильно, напевно, підкреслює його національність, а більше те, що він просто не справився зі своїм бізнесом, з планами і так далі. Американці думають, що українці – це трошки як третій світ. Думають, що українці без якоїсь освіт, напевно, спеціальних, без якихось там різних там технологій і так далі. Але навіть я, побувши буквально недавно, я повернувся з Європи. Всі ми знаємо, Україна дуже близька до Європи. Це Європа взагалі. Наприклад, сервіс в Україні – це просто не до порівняння. Я вже можу сказати, що сервіс в Польщі, сервіс там в Швейцарії, всюди по Європі, де я їздив, це не до порівняння до Америки. Тобто Америка далеко відстає від сервісу європейського. Україна в плані такого розвитку, вона досить крута, досить класна країна. Конкуренція дуже велика через те, що країна невелика. В Америці є куди розгулятися, є куди поїхати. І, в принципі, якщо ти така класна кафешка і в тебе немає дуже багато конкурентів, то ти нафіга тобі старатися якийсь там сервіс сильно покращити, якщо в тебе так все забукано, всі посадки закриті, і ти там маєш максимальну кількість своїх клієнтів. Нафіга тобі розвиватися. А українці – ні, українцю не сподобається, піде направо через дорогу в інше кафе з кращим сервісом. Тому таке. Так, мовний бар'єр. Ну що ви думаєте? Я завжди вам це всім говорив і повторюю, і буду повторювати, що ви перед тим, як їдете в Америку, ви вже повинні вчити мову. Без мови у вас нічого тут не буде. Давайте проговоримо, які наслідки бувають того, коли ви не знаєте мову або не розумієте, що вам кажуть. По-перше, коли ви спілкуєтесь з американцями, у вас немає мови, а є оцей мінімальний мінімум,
тоді американці вас сприймають по-другому. Тому що ви там вивчили одне слово, наприклад, ви кажете, я потребую чогось там, я хочу щось купити там, і ви можете сказати I need, я не знаю, сіль, I need salt, right? І коли ви це так говорите, це звучить дуже грубо, а ви навіть про те і не знаєте. І до вас може зразу бути грубе ставлення в відповідь. Через що? Через те, що ви просто не розумієте, що ви кажете. Ви ніби знаєте, завчили там 3 слова, але цих 3 слова можуть зразу налаштувати американці, з якими ви спілкуєтеся, або щось питаєте, якусь негативну і неприємну обстановку зробити. От уявіть, підходить до вас якийсь чувак, ви працюєте в магазині, і такою ламаною українською каже «дай сіль». І ви такі, типу, блін, що ти хамиш тут? Ти, типу, розслабся, дай, будь ласка, покажи, будь ласка, і ти зразу у вас буде негативне ставлення. Ну, у мене воно так би було, тому мені здається, що оце перше незнання мови, і коли ви не знаєте, ви от негативно можете зразу налаштувати людину, з якою ви спілкуєтесь. Друге, незнання. Ви можете прийти, вам можуть пояснити конкретно все від А до Я, як воно працює, а ви просто можете не зрозуміти. Ви можете прийти і сказати, там, я хочу зробити якісь там документи, я не знаю, social security. Вам конкретно скажуть, ні, ми тут цього не робимо, ти мусиш їхати кудись, і там його тобі зроблять або не зроблять. Ти не допоняв, ти не дозрозумів, поїхав назад додому, вдома прочитав, що так можна, поїхав назад, почав з ними домовлятися, вже знову якоюсь ламаною англійською і зробив. Тобто ти потратив 2 рази свій час їхати туди, назад. Тому мовний бар'єр, я вже змучився за це розказувати. Мені здається, що мовний бар'єр – це номер 1, ти просто без мови тут не будеш виживати, тобі буде дуже супер важко і кайфу від того не буде. Знання мови – це ключ до інтеграції в американському суспільстві. Не буде мови, рахуйте, що і ніфіга у вас не буде получатися. Як би ви там не старалися, які би ви круті не були, хіба будете мати собі якогось там приватного перекладача, який постійно буде з вами ходити і все вам перекладати. До того моменту вам буде дуже важко, ви будете дуже багато помилок робити, буде багато недорозуміння, буде багато втрати часу, втрати коштів. Тобто мова – ключ до інтеграції в американському суспільстві, і я з цим погоджуюсь на 100%. Конкуренція на ринку праці між українцями. Людям важко знайти роботу, коли вони не спілкуються англійською мовою. Коли ви лише говорите українською і ви, понятно, шукаєте зразу роботу між українцями, в такому випадку конкуренція дуже велика. Почати роботу в американській компанії дуже важко. Понятно, ти нікого не розумієш, тебе не розуміє, тебе, по-перше, ніхто в цю компанію не візьме. І в тебе круг пошуку твоєї роботи, твоєї якоїсь кар'єри зменшується прям дуже-дуже сильно. Тобто в тебе виходить україномовний ринок. До русських ти не хочеш піти працювати через війну, можливо, ти і польською не знаєш, бо ти там не західної України, а десь там центральної, східної. Тобі польська, в принципі, не до кінця якась там понятна. І що ти знаєш? Ти знаєш лише українську мову. І починаєш шукати українські компанії, які є українські бізнеса тут в Америці. Траковий бізнес, без досвіду, не сильно хтось хоче брати. Як-ніяк в тракову компанію потрібно знати англійську мову, тому що йде робота з водіями, робота з якимись державними установами, там, з офіцерами, ще кимось. Англійська мова потрібна в тракових компаніях. Ти починаєш шукати якісь ресторани українські. Ну окей, десь на кухні щось може знайти. Але ти розумієш, що таких людей, які приїхали без англійської мови, лише з українською, і розуміють, що їхній шлях – це якийсь там ресторан, кудись на кухню, кудись на прибирання, таких дуже багато. Тут конкуренція існує. Але якщо ти спеціаліст, володієш англійською мовою, скажімо, вище середнього рівня, можеш порозумітися, можеш по телефоні кудись позвонити, порозумітися. Тобто ти розумієш, ти можеш щось сказати, можеш щось пояснити, маєш якусь професію в руках. Наприклад, навіть якщо ти якийсь майстер, або там електрик, ще щось, чи ти якийсь там айтішник, програміст, чи в траковому бізнесі, можливо, ти вже приїхав і ти щось знаєш. Повірте, для вас конкуренції, дуже маленька. Робіт на американському ринку, просто нереально як багато. Не шукайте в Телеграмі роботу, не шукайте десь в якомусь Фейсбуці одному десь там роботу. Зайдіть на LinkedIn, ZipRecruiter, ще кудись. Тобто візьміть цілий американський ринок.
робіт просто хмара. У вас там робота, вибирати не роботу. Ви будете резюме висилати там цілу ніч і не вишлете всі вакансії, які є там зараз в тій ерії, де ви розташовані. Тобто робіт дуже багато, просто треба її вміти шукати. Якщо ти водій і в тебе є вже CDL, ти отримав CDL десь недавно, а можливо вже і давно. Можливо, ти шукаєш кращу компанію, в якій працювати. Ми вже на ринку дуже довго, ми вже більше 5 років. Це не 15, це не 20 років на ринку, але компанія себе показала як гарна, успішна компанія, на яку можна опиратися. Шукаєш компанію, телефонуй нам. Ми з тобою дуже швидко зв'яжемося, ми надамо всі умови, як ми працюємо, з якими видами трейлерів ми працюємо, яка в нас оплата. Якщо ти онер-оператор, також нам телефонуй, ми все розкажемо, які в нас є чарджі, бо тому що коли ти онер-оператор, ти полюбе повинен за дещо платити. Скільки ми платимо центів за милю, і все це ми більш детально проговоримо з вами по телефону. Так що пишіть нам, телефонуйте нам, і ми з вами обов'язково зв'яжемося. До речі, дуже багато разів ми стикаємося з таким, що люди нібито знають, як воно повинно бути тут в Америці. Приїжджають там з України, наприклад, і там їдуть там, я не знаю, беремо якийсь стандартний приклад, їдуть тут на пляж, думають, так, хочемо запалити тут вогонь, і думають, що їм нічого за це не буде. Насправді тут є правила, все чітко прописано, і якщо ви робите якусь дурницю, яку ви вважаєте, що воно має правило бути тут з вами, то повірте, воно не так. Тут є дуже безліч різних правил, тут бувають різні, там, наприклад, взяти той самий вогонь, тут дуже ліси починають горіти через якийсь там один бичок, і там можуть їх тушити дуже довго, тижнями, і непонятно скільки там людей буде брати участь в тому. І от через оцю необізнаність, що ви собі думаєте, це що то вогонь, обичний вогонь можна запалити, нічого не станеться. То тут ось ці правила реально діють, ви зможете потім понести дуже велику відповідальність за ті правила, за те, що ви не розумієте, як воно все працює. І тут цього дуже багато всього різного. Ви потім будете стикатися з цими малими моментами, з паркінгом в даунтауні чи будь-де, думаєте, та що тут, запаркував та й все, пішов на 5 хвилин, нічого не буде. Там, чи запаркувати на аварійках на 5 хвилин. Інколи 5 хвилин може вирішитись тим, що ви заплатите штраф в 200 баксів. Таке буває, це стандартні теми, тому дотримуйтесь цих правил. Якщо ви чогось не знаєте, краще передивіться, перепитайте, перегугліть, я не знаю. Зараз є чат GPT. Якщо ви не використовуєте чат GPT, вам дуже важко насправді. Тут ви можете під'їхати, запитати, сказати, яка вулиця, чи можна тут паркувати, чи не можна. Вам чат скаже за 2 секунди і не буде ніяких проблем. Тому безліч різної штуки, яку треба робити. У нас, як в компанії, був негативний досвід з українцями. У нас були люди, які в нас позичили гроші, не маленькі гроші. Так і скажу, це $10 000 нас позичила українка, яка досі нам ці гроші не віддала, ми з нею судимося. І ми, як компанія, хотіли допомогти, до нас прийшли за допомогою, за якоюсь підтримкою. Ця людина на той час працювала в нашій компанії. І ми, звичайно ж, домовились, верніше погодилися на це, підтримали, допомогли, і людина потім звільнилася і нам ці гроші не віддає. Негативний досвід роботи з українцями. Чи може таке бути з американцями? Звичайно, може. Чи може таке бути з кимось іншим? Звичайно, може. Планів багато на цей рік. Хочемо багато чого зробити, хочемо багато чого досягнути. Будемо старатися не розслаблятися, розвиватися, докуповувати трачки, добирати нових працівників в компанію, добирати нових водіїв, докуповувати трейлера, переходити на інші типи трейлерів. Коротше, планів у нас дуже багато. У нас дуже багато що чекає в новому році, дуже багато змін. Компанія мусить вирости, ми не можемо стояти на місці. Так що слідкуйте за нами, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Коментуйте. Плани на 2025 рік у нас не зменшувати оберти. Повірте, оберти лише будуть збільшуватися. Будемо наймати дуже багато людей, дуже багато водіїв. Будемо докупляти траків, будемо людей в офіс наймати, будемо шукати новий офіс, будемо шап шукати, відкривати свою шапу, будемо механіків шукати в команду. Тому, якщо ви якийсь спеціаліст, який чимось тим чи іншим зв'язаний з траками, в траковому бізнесі, десь можете нас підсилити. Пишіть нам, телефонуйте, ми з вами зв'яжемося, вийдемо на якийсь Zoom-кол або Meet, можемо зустрітися і поговорити, чим ми можемо бути один одному корисні.
Конкуренція буде, вона нікуди не ділася. Знайте, що ви є конкурентно спроможними, ви можете спокійно розкинути дуже багатьох людей, які, наприклад, з вами подаються на якусь роботу чи ще щось. А я більш впевнений, що американці, якщо ви будете податися американську компанію чи там українську компанію, ще кудись, всіх нас, українців, вже тим більше після початку війни знають, як там дуже працьовитий народ, як надійних людей. Тобто ми також мусимо це підтверджувати. Ми не мусимо там кидати людей. Ми мусимо дійсно так і показувати їм. Всі українці, які їздять на машинах з наклейками Ukraine, ще щось. Тобто поводьте себе також на дорозі нормально. Типу, ви представники України, ви українці. Тим більше ви кричите про це. Будьте нормальними, не підрізайте на когось на роботах, факи не тикайте. Всі ми конкурентно спроможні, багато що можемо, багато що вже зробили. Не зупиняємося, розвиваємо цю країну, подорожуємо. Навіть я бачу, що ми десь українці щось десь з кимось стикаються. Всі гарно одіті, всі культурні, ніхто десь там не викрикає нічого. Всі, нас реально українці знають як класних людей, як класний народ. І, скаже, народ, який хоче бути вільним, і народ, який дуже прагне чогось кращого в житті. І понятно, що американцям також це подобається, тому що вони також вільна країна і також хочуть бути вільними, незалежними і так далі. Тобто ми дуже багато чим похожі на них. І я думаю, що немає ніяких проблем, тому що всі ми українці і переїжджаємо сюди в Америці. Просто потрібен час на те, щоб інтегруватися в цю систему, в цю культуру. Понятно, що воно все-таки інше, є інші там свята різні, там День подяки. Крісмас не такий, як в нас. Новий рік тут ніхто так не кричить, як кричали і святкували. Ми в Україні, напевно, досі святкуємо. Не знаю, чи це ще від совка. Так що всім гарного Нового року. Надіюсь, 2025 рік реально принесе нам кращі зміни. І всі ми відчуємо ці зміни і будемо краще жити, ніж жили раніше.